Поліоміеліт – високозаразне інфекційне захворювання, що викликається поліовірусом. Хвороба вражає нервову систему. В тяжких випадках може викликати незворотній параліч. Зараження відбувається через брудні руки і предмети. Більшою мірою схильні до зараження діти до 5 років. Фахівці наголошують, поліоміеліт не має специфічного лікування. Його можна тільки попередити імунізацією, зокрема за допомогою поліовакцини французького виробництва, яку для України цього року закупила Всесвітня організація охорони здоров'я. Місцеві лікарі імунологи підтверджують якість французької вакцини. Если сейчас там продолжаются муссироваться вопросы о замораживании, размораживании вакцины, то это полиомиелит – это единственная вакцина, которая подлежит и может быть заморожена даже по инструкции, так как полиовирус, он наоборот боится высоких температур, даже комнатных. То есть открытым флаконом можно пользоваться не больше 6 часов, а замораживать его можно сколько, так сказать, надо. То вакцину, которую получил город Кривой Рог, те серии, они не были в заморозке вообще. То есть если где-то еще кто-то муссирует, то в Кривом Роге этот вопрос вообще муссировать не надо, потому что вакцину мы получили не замороженную. Были, родители приходили, интересовались, ну, всем показывали. І воно дійсно ні одного іспорченого флакона не було. Днями вдало завершився перший раунд імунізації криворізьких дітей іноземною вакциною. Жодної побічної реакції від вакцини зафіксовано не було. Медики кажуть, на ділі якість продукту не підвела. Підлежала вакцинації по городу 42 785 дітей. Із них привіта 32 597. І в общій сложності у нас вийшло 76%. У місцевих амбулаторіях діти все ще отримують щеплення від поліоміеліту. Це ті, які в період першого туру хворіли на застуду. Перш ніж провести вакцинацію, дитина проходить обов'язковий медичний огляд. Мама с ребенком посещает участкового врача. После осмотра, после измерения температуры, врач дает разрешение здоровому ребенку делать или не делать прививку. Если же ребенок здоров, тогда разрешается делать прививку. Если нет, отлаживается на недельку или до выздоровления ребеночка. На прививку должно быть согласие мамы, папы или же опекуна, кто приходит с ребенком в детскую поликлинику. Дается письменное разрешение. Заполняется форма 063/2. Медики констатують, відмову від вакцинації висловили близько 3% батьків, переважно з релігійних причин. Більшість дорослих усвідомлюють важливість профілактичних щеплень. У нас всі, крім прививки поліоміеліта, але ми обов'язково її зробимо, просто ми ще по черзі якби не встигли. І ми з мужем ще з народження вирішили, що всі прививки необхідно робити дитину, тому що багато різних болезней неізвісних ходять, вони мутують, і якщо ми зіткнемося з якимось серйозним захворюванням, неізвісно, як це может обернуться на здоровье ребенка. Поэтому считаем, что вакцинация необходима в современном мире. 7 грудня стартует другой тур иммунизации. В этот тур мы будем капать второй раз тех, кого уже покапали. Будем капать тех, кому сделан инъекционный полиомиелит. И будет еще через, после окончания второго тура, через месяц будет третий тур, в который будут опять же капаться все те, которые уже капались, плюс дети от 6 до 10 лет. Тогда мы уже, если сейчас мы ходим в основном по дошкольным учебным заведениям, то в январе после каникул, если там не будет объявлена эпидемия гриппа или еще что-то, будем капать, ходить в школы. Я надеюсь, что завдяки всім цим заходам спалах поліоміеліту, який нещодавно був зафіксований у Західній Україні, не виникне знову і тим більше не поширюватиметься.